Ми наполягаємо на тому, щоб нам виплатили понад нормою з 16 рік. Із такою вимогою до керівництва місцевого електротрансу звернулися 29 тамтешніх працівників. Та кажуть, на горі їх не почули. Мовляв, адміністрація не бажає оплачувати понадурочні водіям та кондукторам. А через збитковість підприємства, кажуть, відмінили й інші надбавки, що й спричинило конфлікт. Керівництво підприємства не змогло наладити належним чином роботу на підприємстві і оплачувати цю заробітну плату так, як належить. Стаття 106 чітко говорить про те, що понаднормована праця повинна бути оплачена у подвійному розмірі. Все, крапка. Та керівництво підприємства протилежної думки тут стверджують, понаднормові та компенсацію за несвоєчасну виплату працівники отримали ще на початку лютого. Ба більше, очільник електротрансу демонструє задокументовані результати перевірки відповідними органами, які підтверджують, що закон на підприємстві не порушували. Працівники, водії, кондуктора, вони особисто виявили бажання працювати по сумісництву і, відповідно, оплата по сумісництву проводиться в одиночному розмірі, але не більше 50% основного часу. А поверх основного часу, відповідно, потрібно оплачувати в подвійному розмірі, що за 2016 рік підприємство і виконало свої зобов'язання. Багато слів та мало фактів. Такий вердикт трудового арбітражу. Відтак, обидві сторони конфлікту відправили на доопрацювання документів. Крапку у цій справі планують поставити на засіданні 10 березня. Тетяна Пресикар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.